Підручник, з яким ви йдете на урок, повністю готовими. Підручник, який ідеально підійде як для дистанційного, так і для очного навчання. Підручник, якому велика увага приділяється практичній роботі, а теорія подана чітко та структуровано. Підручник, який містить дуже велику кількість інтерактивного контенту. Підручник для 7 класу закладів загальної середньої освіти створено за модельною програмою «Інформатика 7-9 класи для закладів загальної середньої освіти» авторів Пасічник, Козак, Ворожбит. Підручник складається з 6 розділів – персональний цифровий простір, цифрове середовище для навчання та співпраці, візуальний контент, тексти та публікації, графічне програмування, медіа-дизайн. Кожна тема підручника складається з теоретичної частини, практичної частини, інтерактивної частини, яка, власне, і містить інтерактивні презентації, ігри та перевірку знань, домашнього завдання та творчого завдання. До кожної теми є інтерактивна презентація, яка ідеально адаптована для смартфона. Вона містить елементи керування, інтерактивні кнопки з додатковою інформацією, інтерактивний вміст акцентує увагу, систематизує та узагальнює теоретичні відомості. Інтерактивна презентація з теоретичною інформацією розроблена для кожної теми. Інтерактивні ігри для смартфона розроблені майже до всіх тем та закодовані в QR-коди. Результат гри учень отримує одразу, наявний музичний супровід та інтерактивні ігри адаптовані для смартфона. Практична частина – це інструктивна карточка для учня з чіткими покроковими рекомендаціями для виконання завдання. Є також додаткові матеріали для вчителя, які потрібно завантажити до уроку. Інтерактивна картка має алгоритмічну будову та розроблені шаблони заготовки для практичних робіт, які можна завантажити за допомогою QR-кода. Перевірка знань. Розроблені для кожної теми завдання для перевірки знань закодовані в QR-кодах та адаптовані для смартфона. Результат перевірки учень бачить одразу та наявні елементи керування, а також панель перебігу. Інфографіка підручника. До кожної теми подано ключові поняття, терміни позначені спеціальними маркерами, алгоритми процесів розміщені у візуальних блоках, що сприяє активізації уваги учня. Представлення інформації у вигляді інфографіки сприяє кращому запам'ятовуванню та розумінню інформації. Окремо варто відзначити розділ «Візуальне програмування». Теоретична інформація по програмуванню подана чітко та логічно, відповідаючи віковим особливостям учнів. Додано багато скріншотів коду для кращого розуміння. До кожної теми розроблена практична робота. Практичні роботи по Python подані по алгоритмічному принципу. Також практичні роботи мають творчий характер і до складних практичних завдань є примітки з підказками. Також розроблено два великих проєкти по візуальному програмуванню по Python для учнів з покроковим алгоритмом. Подано етапи роботи над проєктом. До кожного уроку є творчі завдання, закодовані в QR-код, розроблені для кожної теми, місця завдання для розвитку творчості та креативності, а також створення власних інфопродуктів. Творчі завдання представлені у вигляді окремого файлу, адаптованого для смартфону. Домашні завдання, розроблені для кожної теми, мають творчий характер, а також їх можна виконати на смартфоні. Наш підручник стане незамінним помічником вчителя як для офлайн-уроків, так і для онлайн-уроків, адже весь інтерактивний контент підручника можна надіслати учням за допомогою покликання або просто вказавши сторінку, на якій розміщений QR-код. Дякуємо за увагу!